Розділ двадцятий. «Зори моя вечірняя. зори моя вечірняя. Максимову душу завжди зворушували слова цього рядка вірша до самої глибини. Вони викликали в його уяві чарівний образ тихої, мерехтливої, але гійно задуманої й далекої далекої вечірньої зорі, що як очі коханої заплаканої дівчини. Дивилась із безмежної космічної далини, царства інших світів та інших, невідомих і недосяжних, загадкових країв, ці слова і цей образ глибоко запали в Максимову душу ще з дитячих, школярських літ, і відтоді завжди, в роки юнацькі, парубоцькій, у роки зможніння, тихими, ясними вечорами, осінніми, зимовими, весняними і літніми. Чи то вдома в затишній кімнаті, чи в мантрах по бездоріжжях, на земних розпуттях, у степах, у лісах, у луках, на роботі, на полюванні, в поневірянні самотою, чи з другом вірним, скрізь і завжди ці слова й цей образ змушували його серце тремтливо заумирати в солодкій, алегійній задумі, в тузі за нездійсненним і недосяжним, скороменучим і невловимим. У перечутті скорботних втрат і вічної розлуки, в пориві до прекрасного, божественного, героїчного, чистого і, у жалі позагубленій вірі в трагічно примарний ідеал бога людини. І тепер от вона, звабливо мерехтлива вечірня зоря, знову зійшла на холодному синьо-зеленому небі, над погасаючою загравою, там, де щойно зайшло сонце. Максим ішов по синьому снігу між деревами, дивився на неї і думав про те, про що й завжди бувало думав при такій нагоді. От у цей час, коли зійшла зоря ця вечорова, хтось найгрідніший, хтось любий і дорогий, хто думає про нього й тужить за ним, теж дивиться на цю саму зорю, в цю саму хвилину, і там, десь їхні погляди сходяться і летять разом просторами. Синіми пустелями, космічними далями? Так, казав тривожно розум, уриваючи жаль алегійний і мрію серця, так, але зазорею цієї вечірньої іде ніч. Ось іще миті вона прийде чорна, холодна, безмежна ніч у лісі, засипаному снігом, ніч твоєї жахливої самотності в глухому лісі. Де тебе й буде поховано, як у чорній ямі, якщо ти не виберешся з лісу тепер. І Максим поспішав, очайдушно налягаючи на ноги, він ішов слідом, що його лишили кінний і піший. Ще за тим слідом Максим прийшов до хатини. Дійсно, так як і казав той лейтенант, на їхньому сліду стояла хатина. Це була лісничівка, типова, давно колись вимурувана казенна будівелька з червоної цегли на взірець залізничних будок на роз'їздах. Вона стояла й роззяпленими порожніми очицями вікон, повириваних геть із рямами, та такими ж дверями й постріляними стінами вищирилася на білий світ, на ліс, на Максима, мов череп мерця. Дах на ній теж був знесений геть. Колись тут навколо був парканчик і ще якісь будівлі, тепер того нічого не було, все зникло геть, лиш де-не-де стирчали ожуги з під снігу, навколо хатини, вірніше, навколо кістяка її, валялись закривавлені бинти, побиті миски, гільзи. Максим подивився на цю досить неприємну картину і зайшов досередини Що ж тут вибирати? Думав над словами лейтенанта. Всередині все також було зруйноване, піч розвалена, підлога повеламувана, меблів аніякісіньких, стіни постріляні всередині так само, як і зовні. Максим оглянув це все, а тоді спинився очима на купі якогось мотлоху посеред хати. Ого, та це ж зовсім не мотлох. Чи мотлох, та не той? Серед хати було звалено велику купу багато різної зброї, рушниць і кулеметів, автоматів фінок, а також гранат, різних систем, безліч набоїв, дисків і ріжків до фінок, кулеметних стрічок тощо. Придивившись польніше, Максим зауважив, що в тій купі найбільше було автоматичної ручної зброї, а навколо знову ж ті самі, що й на дворі закривавлені бенти. Брудні онучі і різний інший людський послід. Цікаво якщо сюди натаскано стільки зброї, в той час як армія не має чим стріляти, то значить, навіщось її сюди натаскано. Двох думок не може бути. Якщо цю зброю залишено тут, то по неї, напевно, й то скоро хтось прийде. Максим з дитинства любив зброю. Він любив мисливську зброю, але нею може бути всяка ручна вогнепальна зброя, і був він стрільцем першоклясним з усіх родів тієї зброї, і от з тієї любови, чи справді виконуючи наказ лейтенанта, Максим почав перебирати і виважувати в руках фінки вибирав, але всі вони видавалися йому неймовірно тяжкими нарешті вибрав, ніби найлегшу, ще й з ременем. Потім виправ до неї диск із набоями, вставив його як слід, а тоді перекинув фінку через плече й пішов. Так він ішов із фінкою, ніби справді який вояк, але в дійсності він її зовсім не для війни взяв. Що ж він міг би зробити з фінкою, хоч би навіть із такою гарною проти всього світу? Ні, він узяв її просто тому, що спокусився зброєю. Але Фінка з кожним кроком ставала все тяжчою, а безглуздість її наявності в нього за спиною все очевиднішою. Для чого й проти кого? І що ж ти нею своїй ситуації зробиш? Так Максим ішов і, і кепкував із себе, аж поки не став ураз мов укопаний. Навколо було синьо, чорно, і в однотонності цього кольору стежка на снігу десь раптом загубилася. Розтанула, нема. О Господи, та ж заходить ніч. Іще година, і в лісі буде темно, хоч око виштрикни. Куди ж ти йдеш? І куди ж ти йтимеш? І як ти йтимеш? На душі стало тривожно й тужно. Надходила чорна, глуха ніч, а магістральна його лінія Слід кінного й пішого вже зникли в Чорноті, Що розливалася океаном назустріч. І ти ж по Сибірському, як ходив колись в Тайзі, він тут і в такому стані не зможе. Та й найвідважніші сибіряки вночі по нетрях не ходять. Думка запрацювала шалено. Як і куди? А чи не міг би він заночувати в тій халупі, га? Ні, ні, в тій халупі йому ночувати не можна. Ні, ні. Як же ж і куди? Та господи. Тут же десь тече ворскла. Її вночі не буде видно, але все ж можна буде знайти. Це, власне, і є та магістраля, яка виведе кудись слід, аби лише її знайти. Так, або вдасться її знайти, або ж доведеться загинути. Вона замерзла, вона заметена снігом, але то нічого. Це якраз і добре. Якщо її вдасться знайти, то по ній уночі можна буде йти як по паркету. Скоріше ж геть із цього лісу. А ніч насувалася нестримно, множачи навколо гущавину, чорна, тривожна, захланна ніч, вона наповзала з усіх боків, як ті видиве чудовиська, потвори з давно забутих наївних дитячих казок. Максим на мить перенісся уявою в той казковий дитячий світ, уявивши себе тим крихітним хлопчиком. Усіма покинутим, заблуканим, відданим на поталу відьмам, зміям, вовкулакам та лісовикам стало на хвилинку справді моторошно. Тоді, враз, підкинувши фінку з за плеча на руку, Максим натиснув на гашетку і випустив геть усю серію, цілий диск в нікуди, просто в синє небо, випустив. І стояв якусь мить, засліплений маготінням вогню й оглушений, слухаючи, як по лісу шалено стрибали, рокотали, віддаляючись луни. Далі, далі. А тоді подивився на фінку, що лишалася зовсім без набоїв, узяв її за люфу. без набоїв ти мені зовсім не потрібна, і попер її геть від себе. Туди слідом за лунами. Повернувся і пішов ліворуч, залишив слід кінного і пішого, і пішов своєю власною дорогою без ніякого сліду. Скоро він опинився на краю лісу. За лісом починався луг, і там було ще досить видно. Той луг простилався перед Максимом. Покритий денеде рудими плямами очеретів, що тяглися ген-ген на кілометри, а за тими кілометрами, за тим лугом засніженим бованіло якесь селище, за ним далі були ще якісь селища, то там проходив той самий шлях, яким його Максима було ведено в колоні смертників на Білгород та Марівку, і по якому котилися великі орди всіх тих опогонених і неопогонених. Озброєних і неозброєних вільних і невільних істот. Тепер уже ті орди й усі ті, що його гнали, пройшли, але тим шляхом йому просуватися назад, однак не можна було, бо той шлях тепер захряс іншими ордами ще гіршими. Шлях поміж попаленими і зруйнованими селищами тягся гентам десь понад лугом, по той бік. Отже, по цей бік був ліс. Опанований ніччю, а по той бік селища й шлях, опанований ворогом, чужинцями, що не знають, не розуміють, не хочуть зрозуміти нічого і не мають пощади. Посередині ж ворскла й луки, мабуть, не опановані ще ніким. Ба ні. Хтось там є також. Глянь. Придивившись, Максим побачив, як ген посеред лугу по білій паленій снігу. Посувалися якісь чорні цятки. Одна, ще одна, потім дві, а ген-ген попереду знову одна. Вони просувалися в тім же напрямку, що й Максим. Напевно, вони ж такі самі бурлаки втікачі, і напевно вони йдуть по льоду ворскли, бо чешуть шпарку, рухаються швидко. Максим хотів уже викочуватися з лісу і доганяти їх. Як раптом ті чорні рухливі цятки попадали, майже всі разом, потім схопилися, побігли і знову попадали. Тут до Максима докотилося рокотіння важких кулеметів вони били звідти, від великого селища, що буваніло за лугом, гентам дідько його знає де. Кулемети строчили Навально й кулі з в'юканням копирсали сніг аж попід лісом. Аби йшли рикошетом угору. Максим став за деревом і виглядав із-за нього, помало здогадуючись, що то перед його очима відбувалося. За кулеметами кілька разів гримнув міномет. Міни збурили сніг посеред лугу, а одна залетіла аж у ліс. Еге. Ні, це не випадково, вони сюди так гатять. Це, напевно, стоїть у якомусь зв'язку з тією лісовою халупою повною зброї. і тяжкі кулемети, ті, мабуть, спеціально й пристріляно на цей луг і ліс. І міномети також. Тепер вони обстрілюють тих кілька цяток. А хто ж то ті цятки? Такі самі шукачі щастя, як і Максим, шукачі щастя свободи? Чорні цятки надовго позападали в сніг. Потім знову почали схоплюватися і бігти, бігли до лісу навскоси, лише одна бігла вздовж лугу. Після такого попередження Максим вирішив не квапитися з лугом, а пішов краєчком лісу, Ішов, провалюючись глибоко в сніг, а тим часом вивчав ситуацію. Стрілянина так же нагло замовкла, як і спалахнула. Всьому цьому. Одно було цілком ясне для Максима це те, що ті, проти кого насправді були спрямовані ці постріли, напевно, вже так далеко забігли за ці дні, що їх ніякі кулі вже не доженуть, то вони покидали й стільки зброї там в лісовій халупі. Якщо ж хто й лишився біля тієї зброї, то хіба лише одиниці, що десь глибоко зарилися в норах сховищ, п'ють для хоробрости самогонку і нікуди зовсім не ходять. Принаймні вдень, от хіба часом уночі десь вилазять, і то, мабуть, тільки для того, щоб потрошити беззбройних і безборонних людей. Кожен злочинець убивця вже є останній боягуз, як і ті он, що десь там і з того боку стріляють по кількох цятках із мінометів та тяжких кулеметів. Ні. Даремно ти викинув фінку. Треба було б почекати ранку. Вночі вона ще могла б пригодитися, бо ще десь, може, доведеться дорого продавати своє життя. Максим аж хотів було вже вертатися, та тільки ж вертатися довелося б дуже далеко, бо ж не досить було взяти саму викинену фінку, а треба ж було ще дійти до складу зброї в лісовій хаті й набрати набоїв. Думаючи це, він тим часом ішов собі далі. Не затримуючись уперед, попід лісом, це була каторжна хідня, потимки, прикований зором до лугу з боку і до темряви спереду, він не добачав ні ям, ні ровів, ні пеньків, збивав і без того вже побиті ноги та, провалюючись у ровичі ями, розтягав і так уже простягувані жили. Але для нього важливим було побачити небезпеку заздалегідь, небезпеку не від ям. А від більш поважних речей. Нарешті поночило зовсім, Сизі сутінки стали чорними. Але тепер ті чорноті ночі, що навалювалися вже зовсім на голову, Максим зрадів цього разу він їй зрадів, як визволенню. Він круто звернув із лісу і вийшов на луг. Уже ніяких селищ по той бік. Та й взагалі ніякого того боку не було видно. Все облягла густа мла, що з'єднувала небо й землю, лише ледь ледь білів той сніг, що був найближче. Ступнувши сотню кроків, Максим оглянувся лісу вже теж не було видно. Максим ішов навскоси, брів по досить глибокому снігу. Сніг був мокрий, а під ним чавкотіла вода. Місцями в очеретах та комишах снігу було набито більше, а місцями навпаки був голий лід. Це по сагах, розливах та допливах ворскли. Максим усе те перетинав і перетинав навскіс, добираючись до ворсклий. Нарешті він спустився трохи вниз і відчув під собою лід. Пройшов трохи ще в тім самім напрямку, наткнувся на високий берег, порослий лозою і вільшняком. Ага, це ж і є ворскла. Тоді повернувся за течією трохи правіше і пішов по льоду. Місцями лід був покритий водою, але то не біда. Він вирішив іти Ворсклою всю ніч без зупинок, аж до того місця, де, як він пам'ятав це з мапи, ворскла мала круто загнутися праворуч, роблячи величезну дугу біля села Р. А тоді. Ретяти луг на простець і вийти в степ так само, без зупинок, і смалити далі аж до кінця. Ген попрямій, попрямій, переступаючи через шляхи й дороги, через усе, що трапиться, на простець, скільки вистачить сил. А сил у нього він був певний, вистачить до самого дому. Бо ж іншого виходу в нього нема, як немає вибору. Він бо мусить іти без перерви й дійти, або ж спасувавши, шукаючи хвилевих вигод чи уявного рятунку загинути, напевно, й остаточно. Звичайно, у першому випадку теж можна загинути, але тут усе таки був шанс, шанс перемогти. Поставивши все на карту і не шкодуючи сил перемогти. Максим без вагання вибрав цей шанс, для нього це вже було не змагання тіла, тіло його він відчував уже нічого не варте, і не витримає само по собі навіть і дужого подиху вітру це було змагання духа, змагання його волі й пекельної жаги жити. Від тіла тут вимагалося лише одного. Якщо й умерти, то не лежачи, а в боротьбі, у змаганні, живучи й пламеніючи до останку, умерти так, як умирають комети, згоріти до краплі, до решти, лишивши по собі ще вогненний слід, вогневіти бодай якийсь час, а згоряючи, може на якійсь останній стадії свого згоряння ще й перемогти. І він так горів. Скільки він уже так горів, він уже здавалося, наполовину згорів, але душа від того вже й не бралася попелом. Навпаки, вона все яскравіла й яскравіла, вона все ще жива й живе, сягаючи в майбутнє, хоч і переживаючи ще раз минуле, у ній з'єднувалось тепер вчорашнє і завтрашнє сталевою ланкою сьогоднішнього. І ця сталева ланка, вкинута тепер в страшне горнило випробування мала довести гарт найвищої проби витримає чи не витримає. Максим ішов льодом. Як порівняти з його ходою вдень, він йшов божевільним темпом. Це було далеко не швидко для нормального хідця, але це було аж надто швидко для нього. Він летів. Щораз то більше його окрилювала надія і віра в перемогу, надія й віра від однієї думки про те, що він пройшов уже такий тяжкий іспит і ще живий, і навіть вийшов на рівну й певну лінію, яка вже так реально наближала його до мети. Душа горіла і нестримно поривалася вперед, наказуючи бідним ногам і тягнучи їх уперед, аж вони ледве встигали за нею, спотикаючись. Та де там вони встигали. Але все ж таки вони йшли і йшли, поки що не відмовляючись. За кілька годин, відтоді, як смеркло, Максим багато пройшов, усе вигадуючи, як би скоротити шлях, як би заощадити енергію, не роблячи зайвих гаків і петель. Річка дуже петляла, що Максим помітив дуже швидко, хоч і було темно. При засніженій землі найбільша темнота відносна, і коли маєш добрий зір, то можна багато бачити й. Максим мав очі дуже гострі, а головне, він мав величезний досвід нічних мандрів, набутий у постійних мисливських, рибальських, а потім і каторжанських сибірських походеньках, через те орієнтувався й тепер досить добре. Встановивши, що річка петляє. Він вирішив лінію свого руху випростати, цебто йти дослівно на простець. Оглянувши, скільки міг сягнути зором рельєф пагорбів та лінію берега понад ними, він брав напрямок на якусь точку, кущ лози чи очерету, йшов до неї по чому попало, по льоду, по горбах, по снігових заметах між комишами і виходив знову на літ річки. Ішов річкою, поки вона йшла прямо. А як річка завертала ліворуч чи праворуч, Максим вилазив на берег і йшов навпростець, поки знову не зустрічав ту саму річку. Так він набагато скорочував шлях, відчував, як назад відбігали кілометри за кілометрами. По кількох годинах такого ходу Максим несподівано вперся в досить високе плато, що врізалося глибоко в луг і відтиснуло ворсклу кудись круто і далеко вліво. Це плато не було вкрите лісом, ліс було відтиснуто геть аж на самий верх пагорбів, і він там ледь-ледь -лед чорнів праворуч. Максим пішов через платону простець, певний, що як він його перейде, здибає потім боці знову ворсклу. Та плато розтяглось на кілометри воно було вкрите чорними ріллями, розкислими від води, сторішніми стернями й прорістю оземени. Сніг тут майже зійшов, і вода, збігаючи по рівчаках, дзюрчала струмками. Подекуди вода стояла озерами, в які Максим потрапляв зненацька з розгону. Він здивувався, виявивши тут раптом такий весняний стан. Але дивуватися було нічого це ж був південний схил та ще й геть укритий розореними полями. Досить сонцеві допастися до чорної плямки. Як сніг із гріль відразу задзюрчить. Як Максим переконався потім, навколо плато в цьому місті високий гористий берег річки робив велетенську підкову, створюючи чудовий затишок від північних вітрів, оскільки тут прямішої лінії не можна було вибрати, то Максим теж робив підкову, ідучи по схилах берегового пасма і повертаючи разом із тим пасмом на південний захід. Почали траплятися кущі, гайки, переліски, ось якісь глиці, ось бур'янища і, мабуть, сад, а ось, будь ласка, цілісінький хутір, кілька хат і ще якісь будівлі. Максим увігнався в саму середину і від несподіванки аж став хутір, а може, й ціле сільце, іначе вимерло. Ні вогника, ні собачого бреху, ні голосу людського, ані чогісінько, ніяких натяків на існування тут живих істот. Максим підійшов до однієї хати, до другої, двері навстіж, вікна без шиб, речі порозкидані. А ось чорна пляма це пожарище. Ще стояв запах гару і сажі в повітрі, всюди пориті ями, то воронки. Від гарматних набоїв чи від бомб, враз Максим почув десь тихі чоловічі голоси. Він став, заомерше посеред вулиці, стояв, прислухаючись, і дивився в імлу поперед себе, чекаючи великої і прикрої несподіванки. Зненацька помітив, як десь далеко далеко, там, звідки він прийшов, щось тричі поспіль блиснуло. Та він у цей час думав не про те, думав про таємничі голоси про небезпеку. Раптом завило, засвистіло вгорі, і з гуркотом і клекотом пролетіли й хряпнули гарматні набої тут же, за першими хатами, а тоді там, де було тихо, відразу щинився галас. Максим побіг уздовж вулиці, а хтось десь несамовито матюкався і кричав Уставай! Швидко! Марш, марш! І назустріч Максимові, звідкіляся вискочила якась людина, застіпаючись на ходу, а за нею друга, третя, а потім ще й ще. Їх повискакувало багато, панічно брязкаючи зброєю. Зіткнулися з Максимом. Стой! закричав перший, що натрапив на Максима. Хто такий? А тобі що? Вилізло? визвірився Максим. А, ага, давай, спасайся, брат, за мною бігом. Біжу, відповів Максим. І вони швидко побігли, всі, але в різні боки. Десь там і млі знову замиготіло. Всі озброєні припустили чим душ, залопотіли вгору, а Максим навпаки, вниз. Він чув, як десь тупотіли ті озброєні люди, гукаючи один одного, віддаляючись. Знову завили гарматні стрільна і знову вибухнули в селі. Але Максим був уже далеко, він відбіг, ген аж у луг, а тоді вже тюхцем поплентався собі далі. Зійшовши знову на лід річки, зупинився й обернувся назад. У селі горіла пожежа, а десь із за горба за селом із під лісу зататакав скоростріл». І куди чого він, дурень, стріляє? І раптом почув, як десь там, на горбах, хтось несамовито матюкався, і здогадався, що тож і лайка, і скоростріл стріл на його адресу. Десь там, видно, похопилися, що серед них був хтось не їхній, і тепер намагалися його влучити в темряві. Не могли ж вони лаятися і стріляти з автомата по тих, що поливали їх із гармат звіддалі пари десятків кілометрів? Чи, може, геть поїдіотіли люди? А зі мли замоготіло знову. Тепер набої лягали навколо полум'я пожежі, метаючи блискавки вгору. Тож стріляють із того самого селища, що й перед тим по чорних рухливих цятках у лузі? ствердив у думці Максим. І поробив з того для себе всі належні висновки. По перше, те селище, звідки стріляли гармати, без сумніву, було десь поблизу Великої Писарівки, цей факт Максим відзначив з радістю, бо ж це свідчило, що він уже далеко пройшов, а по друге, це село, по якому стріляли, напевно, стягло на себе немилість німців просто тим, що воно було під лісом, а може, ще й тим, що якийсь дурень і стрельнув у ньому з Німці обстрілювали його з гармат у день, може вчора, а може й сьогодні, бо щути було, як десь гуло, а тоді, пристрілявшись уже, вирішили помацати й уночі. А ті люди, ті вояки, що так панічно повтікали, то, напевно, якісь утікачі з фронту, які було отаборилися на ніч ліг у невідомому селі, покинутому людьми, і списаному самим богом із реєстру підлеглих його охороні. При світлі пожежі, Максим пішов собі далі пустельною рікою по мокрому льоду. Десь на заграву пожежі завалували собаки, і пролунало кілька рушничних пострілів. А десь далі, ген-ген там, над степом, у чорні безодні нічного неба, загорілись панікадила, і кілька разів там щось глухо й важко бухнуло, як далекий далекий грім. Потім панікадила погасли. Пожежа згасла теж, і стало ще темніше, ніж було, й моторошніше, ніж було. Самотній, загублений у безкраїй Чорноті, як у справді Чорному Чорному морі, безмежно вимученій людині було моторошно, хоч та людина у своєму житті пройшла вже вогні й у води й мідяні труби. Може, тому було моторошно, що людина. Відчувала досить виразно, як за нею на зерці, шлюпаючи по мокрому снігу, чигаючи на відповідну нагоду, йшла невідступно смерть неуявно поетична, а сама справжнісінька, прозаїчна й гидка смерть, а нагод тих було аж надто багато, і смерть не тільки чигала на найзручнішу, але й намагалася підставити ніжку, щоб людина впала, а потім спробувати. Встане вона чи не встане? Бо ж для смерти це був зухвалий виклик. Людина, що за всіма правилами й законами давно вже мала б умерти, не хоче вмирати, ніяк не хоче вмирати, затялася, сціпала зуби, звинулась, як сталева пружина і от котиться. Наче той автомат, що спершу йшов силою заведеного механізму, а тепер уже гойдався самою силою набутої інерції. Штовхни, він упаде, і вже ніколи не встане, і смерть штовхала. Але людина автомат не падала, Вірніше, навіть падала, але вперто, помалу малу зводилась і знову йшла, бо при всьому своєму автоматизмі це була людина, в смертоносному механізмі якої була душа. А в тій душі іскра великої, божеської безсмертної волі. Чорна мла тепер, здавалося, вже пливла й шуміла, наче Чорне море, вічним шумом прибою, цей був, думав Максим, шум прибою часу, прибою вічності, що їй нема ні кінця, ні початку, і ця ніч, ця Чорнота. Теж немає ні кінця, ні початку, і його шлях теж здається без кінця і без початку. Власне, він і не йде, йому справді здається, що це не він йде, йому мерещиться, що він стоїть, а йде все інше, все рухається мимо нього і навколо нього, і на землі, і на небі, разом із зорями й з кометами. Рухається десь у холодній, неосяжній для розуму космічній прірві. Максим був уже на тій межі, за якою губиться почуття власного руху, і людина може лежати як колода, а їй здаватиметься, що вона летить із швидкістю комети. Максим напружував усю силу волі, щоб опам'ятатися від того дурману і упевнитися, чи він же таки ще йде, чи вже лише маячить. Іде, іде. Ось він перетинає якісь пагорби, ось проходить понад очеретами навпростець. Ось спереду вирізняється якийсь темніший масив у темряві, і там миготять якісь смужки. Ага, то щілини в погано завішених вікнах, а чи в віконицях хати, де світиться світло. Це ж тодою йде ворскла. І це на її крутому березі стоїть якесь сонне село? Світиться лише в одній хаті. Але чого ж у ній світиться, коли така глупа ніч? Може б, зайти в село, га? Ага? питається тихо і нерішуча думка. Мов мала дитина, що намоляла ноги і уже не може йти, але боїться про те сказати, бо страшно. Може б і справді зайти? Наче згоджується Максим, намагаючись нишком обдурити себе й своє рішення, йти до кінця, продиктований інстинктом смертельно загроженої істоти? Може б, ось уже близько, між селом і ним тільки кущі очерету. Максим минув ті кущі і зайшов на лід річки. Лишилося ще перейти цей лід попри самісіньких хатах і садибах, розташованих на крутому березі, тільки встиг Максим дійти до середини річки, як раптом Гальт! і клац клац зброєю. Максим прикипів на місці. Крик був з берега, десь із темряви, від купи дерев, що стояли спереду. Блискавично коротку мить свідомість відзначила, що перед тим, хтось ішов берегом на ті дерева. До кого ж стосується той несамовитий крик по німецькому? «Ще мить!» Гальт. Розітнулося ще дужче й переляканіше. Клацання, а за ним шамотня спереду в темряві. Ага. Це десь там, напевно, зупинено тих. Максим крутнув і, як тінь, зіслизнув з річки. Гальт! Гальт. Лунало з берега. Але Максим зник за очеретом, як мара. Зійшовши беззвучно за очерет, він так само беззвучно, але якомога швидше пішов у бік, уже майже певний, що те Гальт стосувалося таки до нього. Мовби на підтвердження цього, на березі затупотіли ковані чоботи, залунала несамовита лайка по німецькому, потім почулись кроки на льоду і знову крик Гальт! Гальт! Прошепотів сам собі Максим. Шкварнула черга з автомата, але й тільки. Слідом ніхто далі не йшов, боявся, лише випустив чергу з автомата в кущі очерету на умання. Завтра, повторив Максим в думці іронично і пішов усе далі й далі, петляючи поміж очеретів. А далі перемахнув через чисту площину. Прийшов ще трохи і став перед густим кущем, довго прислухався, напружуючи весь слух і зір, чи не шелестить десь сніг, чи не рухається деяка постать, чи немає погоні, чи не йде там хто по льоду навпереймий? Ні, тихо. Лиш десь дуже здалеку долинув якийсь свист, але то було десь там, з іншого боку. Село з несподіваною німецькою пасткою кануло в темряві. Лише ледь ледь мерехтіла з тієї темряви манюсінька світляна цятка, мов свічка, на яку мають летіти нічні метелики. Зробивши велику петлю, Максим знову виповз на річку і пішов льодом. Його тягло до тієї річки, мов магнетом. То був інстинкт, що дбав за збереження енергії. Річкою ж бо, хоч і кручено йти, але незрівнянно легше. Що далі Максимові було тяжче змушувати себе звертати з річки на бік. Він з острахом помітив, що його воля слабла, навіть їй було понад силу таке неймовірне й безкрає напруження. А настане мить. Та Максим гнав геть саму думку про те. Що може настати мить, коли сила його волі вичерпається остаточно, чи коли її сталева пружина лусне геть від перенапруги, ж тоді він ляже лицем у сніг, спаралізований. І тоді буде вже все. Але він навіть сам не знав ще своїх можливостей, не знав свого другого я, що сиділо в нім, а в нім сиділа друга істота, дика й несамовита. Озброєна надзвичайним, сліпим, але неймовірно тонким і могутнім волевим інстинктом. Коли його свідомість опинялася в вирі маячіння, майже вибуваючи з ладу, тоді його вела та друга істота, що має такий дивний інстинкт. Максим виразно відчув, що та друга істота коригує всі його кроки і рухи, як вона порядкує це вже було роздвоєння. Своєрідне психічне роздвоєння, і в стані цього роздвоєння він перебував уже довший час йому навіть здається, що так власне й було все його життя коли б не те друге я, він би вже давно, дуже давно загинув би. Лише цього він так раніше не помічав це просто щось неймовірне. Ось ним опановує тривога, невідомо чого і що. Він стає і стоїть на льоду, і нашорошує вуха, і напружує зір і нюх. Що таке? В чому річ? Він стоїть, як вовк. Ніби нічого, тихо, але звідки й чому така тривога? Підкоряючись внутрішньому імпульсові, він зіходить з річки, з труднощами видирається на берег і стає між кущами лози. Ось вухо його вловлює якийсь звук. Ні. То майже ніякий звук, то лише тихий черк, ніби хтось палицею торкнув по снігу далеко десь. Свідомість у своєї Максим не надає тому значення і хоче виходити, але щось його не пускає. По хвилі Душа у Максимові холоне, просто перед ним на льоду йде чарідка постата й майже беззвучно, і коли б Максим був забобонний. Він би закричав від містичного жаху. В чарічці поміж цілком окресленими людськими тінями є інтервали, і от у тих інтервалах ідуть самі ноги або самі голови. Максим напружує волю, стримуючи нерви, які своєю реакцією випереджають розум, що мав би дати пояснення, бо ж він не вірить ні в чих, ні в дих. Опанувавши себе, Максим стоїть і дивиться, не ворушачись і не дихаючи голосно. Завмерше, спостерігає, як перед самісінькими його очима проходить химерна парада то йдуть тяжко озброєні німецькі солдати, серед яких деякі в білих захисних балахонах або в білих накидках вони йдуть десь, мабуть, із якоїсь бойової операції чи, може, на операцію. Ноги в них, напевно, пообмотувані ганчір'ям, щоб не тупотіли. Вони не видають ні звуку. Безперечно, вони всі охоплені страхом, бо ж вони йдуть зі смертю бавляться. Парада зникла, а Максим ще довго дивився на річку. В очах його мерехтіло, і він уже не був певен, чи там не йде ще хтось, хто не має вже видимих ані ніг, ані голови. Зовсім не видимка. Цей реальний випадок видався йому ще фантастичнішим, аніж усі його гарячкові візії й маячіння. Власне, на цім випадку він відчув, що почав уже губити межу між дійсним і недійсним. Досі він, ішовши, все таки диференціював цілий навколишній світ і досить чітко. А тепер починалася смуга. За якою все переплутувалось, зміщалось плянами, сходило з осі із власного місця, обертаючись у хаос в анархію, а в тім хаосі відчайдушно борсалася воля, змагаючись, як іскра загрожена холодною чорною повінню. І в найкритичніші хвилини вона все таки брала гору, не погасала і вела. А час стягнувся без кінця, з мукою, як зубний біль, і не було нічого, тільки безкрая, безнадійно безкрая дорога. Зринаючи нагору з хаосу, думка Максимова спокійно відзначила, що він уже на краю загибелі. І в той час та сама думка відчайдушно намагалася стати на варті, виконуючи підсвідомий наказ волі, щоб не прогавити, де ж звертати. Де покидати річку і виходити геть із Лугу та й переходити на степ? Намагались пригадати мапу розташування сіл і містечок лінією річки. Мабуть, ось тут річка повертала круто праворуч, спереду маячило ніби якесь селище, може, навіть велике. Максимові здавалося, що тут ось і треба звертати її. Він покинув річку і пішов ліворуч. Натрапив на дорогу. Чорна, розчавучена колесами возів і машин, вона простилася через пагорбок. Тільки на Максим вийшов на дорогу і прийшов пару кроків, як праворуч заблищали фари, мов двоє фантастичних очей. Виринувши десь із-за повороту чи з-за кущів, просто на нього йшла машина, гойдаючи пасмами світла то вгору, то вниз. Відступати було ніколи, і Максим, уловивши мить, коли пасма у бік, ліг де стояв, просто в грязюку, в болото, встигнувши зробити лише один крок у бік. Лежав лицем вниз і думав наїде чи не наїде. Машина прийшла по самісінькі ноги, але не зачепила. Максим устав, перейшов дорогу і потягся в морок на маня – на мить йому здалося, що Генген -ген попереду, навпроти нього в темряві просувається поперек якісь вогняні цятки. Він вирішив, що то там лежить великий шлях, і по ньому йдуть машини. Значить, він недовірно, значить, він узяв правильний курс. Саме туди йому й треба йти. Треба пересікти той шлях, а там, за тим шляхом, почнеться вже степ. Максим пішов на ті вогненні цятки. І почалась хідня, як агонія. Ті цятки, вони то погасали, то загорялися знову, і все ніби віддалялись, би летіли десь. Він ішов до них, до тієї лінії, на якій вони горіли, пролітаючи, а та лінія все втікала далі й далі. Вогники мінилися, гасли з'являлися знову, оберталися. Немов ті іванівські світлячки в темно-темно задушливу ніч на Івана Купала, або як мандрівні вогні в болотах, або як очі хижих, диких істот, що перебігають з місця на місце й прядуть очима, як люстерками. Максимові здавалося, то перше, то друге, то третє, то він ішов з очайдушними друзями-школярами шукати папороті купальської ночі. Наслухавшись легенд про чудесну квітку та неймовірні скарби, то він читав і бачив на віч казку про душі померлих, що блукають мандрівними вогнями. То він сам блукав у середньоазіатській пустелі вночі, а перед ним все відбігають і відбігають шакали, блискаючи люстерками очей. То він у темному, темному, відвічному пралісі, а попереду нього летять вогненні комахи. Потім усі вогники десь позникали, а Максим раптом відчув, що він борсається. По коліна в воді. Вода сягала все вище й вище, проймаючи холодом ноги, холодячи нерви, холодячи серце. Він не знає, як довго він йшов, лише відшов, ніби нараз він прокинувся від сну. Вода, вода кругом. Боліла голова, боліли ноги і боліли очі. Від темряви, в яку він так вперто вдивлявся, і від вогню всередині, що здавалося, вже випікав йому очі. Максим брів по воді, мов рибалка, брьохався в ній, і спочатку йому було навіть трохи приємно приємно було від того, що гарячкуюче тіло занурювалося в крижану воду, хоч усього його вже й починали стрясати дрижаки до самого міску кісток. Тим більше, що спочатку йому здавалося, ніби він потрапив лише в калюжу, з якої можна зовсім просто вийти, аби лише бажання, от треба тільки піти лівіше, і він ішов лівіше, але там було ще глибше, і вода поступово сягала все вище. Тоді, значить, треба йти правіше, і він ішов правіше, але там було те саме Ішов назад. Так само вода глибшала, ішов уперед, але кругом була вода, і куди не підеш усе глибше. І вона, та я вода, ще й шумить десь, шумить і все прибуває. Спочатку Максим бродив спокійно, потім почав шарпатись, нарешті заметався тоне. Та це ж він далебі тоне, його заливає водою, як мишу. Він метався, плутався в темряві між деревами й кущами, що стояли в воді, кидався наосліп відчайдушно, мов пташка, що потрапила в кімнату і б'ється в усі боки крилами, в надії натрапити випадково на дірку, що вирятує. Навколо замість снігу, яким брів Максим перед тим, тепер була сама чорна вода. Від того темрява ночі була ще чорніша, виходу не було. Максим вибивався з сил, але не міг випрести ні в який бік, шурхав по пояс, та ще й провалювався на льоду, який був під водою й падав. Нарешті вибився з сил остаточно, став і стояв біля якогось дерева, широко розкривши рота з викоченими в темряву очима, що випирали йому з орбіт від перевтоми, і тільки тяжко дихав. Його ортав вічай – Потім відчай поволі почала заступати апатія, хилило на сон, сон, благословенний сон. Тоді, як у сні, помітив поблизу дерево, що підіймалося з води і розходилося трьома стовбурами з одного вузла, мов пальці з одного п'ястука. Той вузол був низько над самою водою. Максим безтямно виліз на нього. На той вузол вмостився на ньому між трьома стовбурами, що творили собою досить зручне сідало. глибоко-глибоко зітхнув і схилив голову на груди. Під закритими повіками все попливло попливло в чорну безвість. Шумить і прибуває, гойдається вода, шумить і прибуває, гойдається темрява. І все геть пливе та й пливе та й пливе, Немоби навколо вирує Всесвітній потоп.